Хуст у стінах Закарпатського обласного театру драми та комедії вкотре приймав столичних гостей. Цього разу мова про проєкт «Весна», який в Києві стартував ще у 2016 році, а потім почав змінювати локації і мандрувати Україною. Цей проєкт називається «Весна». Ну, це десь якийсь такий відгомін від Березілля, який це театр, який заснував Олесь Курбас, відомий український режисер, реформатор. Плюс це якби ну буквально щось розквітає, щось починає робитися, створюватися, діятися. Власне, покликаний проект розвивати український театр та рекламувати його діячів. Таким чином, якби ми зрозуміємо. Ми, якби весь український театр, ми зрозуміємо, що ми є, що ми можемо про себе побачити там про Хмельницький, про Харківський театр, про Миколаївський театр. Ми можемо побачити про це якби в Ютубі. Ми можемо якось познайомитися. Ми можемо якось. Ну бо мені здається, що якби, комунікації між театрами дуже не вистачає. Зараз якби з'являються якби, нові керівники, які створюють такі спільні проекти. Там Одеський театр з Диким театром з Києва зробили спільний проект. Так, у рамках проекту і відбулася зустріч безпосередньо його керівника Миколи Бабина з директором та художнім керівником обласного театру Василем Снітарем. Дискутували на незмінну тему – тему театру і його розквіту. Мені з одного боку цікаво, а з другого боку я чомусь боюся, що я буду дуже сильно відрізнятися від інших тих попередніх людей, які давали ці інтерв'ю. Але ловлю себе на думці і завжди пояснюю це і артистам нашим, і діточкам в школі. Це правильно, коли ви відрізняєтеся. Ви не повинні бути всі під один шаблон штамповані. Дискусія ж проходила у формі діалогу. Кожне питання мало відповідь. Усі відповіді були цікаві та аргументовані. Однак інтерв'юер задавав й бліц-питання, відповісти на які респондент мав за кілька секунд. Вони виявилися найсмішнішими, тому додали й настрою. Хто такий Геній? Це той, кого від якого всі шаленіють, але його ніхто не розуміє. А от на питання, хто ж таки головний в театрі, Василь Снітер відповів конструктивно – глядач. І пояснив, чому так вважає. Найважливішим – це є глядач. Тому що театр сам по собі, артисти не будуть показувати дійства самі для себе і захоплюватися своєю майстерністю, і після кожного виступу самі собі плескати і весело розходитися додому. Все ж таки ми працюємо для людей. В інтересах театру просто бути для глядача цікаво. Відрадно, що театр у Хусті стрімко розвивається, як і його колектив. Щодо акторської майстерності, то й вона у хуських театралів все більше вдосконалюється. Однак на цьому вони не збираються зупинятись. І от подібні театральні дискусії та обмін досвідом з відомими театрами України тільки допоможуть у подальшому процвітанні та, зрештою, омріяному визнанні.